Наприкінці минулої доби ситуація в районі проведення АТО вчергове загострилась. У порівнянні з попередніми днями російсько-окупаційні угруповання дещо зменшили кількість обстрілів. Проте ворог все частіше застосовує озброєння, калібр якого перевищує 100 мм і, відповідно, заборонений мирними домовленостями. Так, вчора до обіду бандформування фактично з одного напрямку – селища Калинове – 6 разів з різних видів зброї били по наших опорних пунктах на Луганському напрямку. А вже після 18-ї години активність ворога перемістилася на Приморський напрямок. Тут з мінометів калібру 82 мм бандити обстрілювали українські позиції неподалік Старогнатівки і Талаківки, а 120-мм міномет застосували в районі Водяного, Павлополя та Гнутового. Крім того, вчергове демонструючи свою зневагу до Мінських угод, близько 21-ї години бойовики били по укріпленнях сил АТО із реактивної пускової установки «Град Партизан». Щонайменше 27 снарядів лягло в районі Широкіного і 15 поблизу Водяного. На Донецькому напрямку ввечері злочинці майже 2 години з різних видів зброї вели обстріл наших опорних пунктів на південних околицях Авдіївки та на шахті Бутівка. Хотілося би додати, що на постійні вогневі провокації ворога сили АТО щоразу дають і будуть давати жорстку відповідь. Наші війська постійно перебувають у повній бойовій готовності, а морально-психологічний стан бійців дозволяє виконувати найскладніші завдання із захисту країни від агресора. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Внаслідок обстрілу один український військовий отримав бойову травму.